У студії Діана Коржук. Вітаю. Понад 10 тисяч будинків затопило внаслідок негоди у Івано-Франківській області. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив начальник управління ДСНС в області Володимир Черницький. За його словами, рівень води від учора знижується, але ситуація залишається складною у селах Тлумацького та Галицького районів. Подробиці знає Тетяна Куліковська. Начальник управління ДСНС в області Володимир Черницький розповідає, що рятувальники продовжують човнами та гелікоптерами доставляти питну воду та їжу мешканцям, будинки яких затопило. Загалом евакуювали 548 людей. Та у Галицькій центральній районній лікарні, яку підтопило, Володимир Черницький каже, не було потреби евакуйовувати всіх пацієнтів. Тих, кого могли виписати, тих виписали. А кого не могли виписати, ті були готові до евакуації, значить було визначено місце, куди їх евакуйовувати. Але наразі вода не піднялася, електроенергію не виключили, не було потреби її відключати. І там ті хворі, близько 50 хворих, з них там частина 14, по-моєму, на ковід, вони залишаються в лікарні. Без транспортного сполучення залишаються 33 населені пункти. Станом на ранок перекритий рух на дорозі Галич-Сатанів із виїздом на Тернопільщину. Є проїзд до Білобірізької ОТГ, і ті села, які входять там, вони були відрізані, але вже дорожники попрацювали, вже доїзд є, можливо, ускладнений, але є. І немає доїзду, ті суви ще не ліквідовані, в селі Красник відкрите дорожнє сполучення по дорозі H09 чи N09. Вже на Львів можна їхати через Галич, але зараз поступила оперативна інформація, що починається підтоплення села Дубівці. Повністю без електропостачання станом на 10-ту годину залишається 5 населених пунктів області. У Яремчанській зоні, Тлумацькому районі, Галицькому районі та Верховинському районі. Частково знаком є 18 об'єктів. У Богородчанському районі, Галицькому, Калицькому, Косівському, Лисецькому, Снятинському, Тлумацькому та Яремчанській зоні. Переважна більшість знеструмлень сталися через підтоплення опор, підтоплення трансформаторних підстанцій. Допомагати ліквідовувати наслідки негоди прикарпатським рятувальникам прибудуть колеги з Рівного та Волині. Тетяна Куліковська, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Жителі відрізаного повенями села Довго сьогодні вперше отримали допомогу. Про це повідомила журналістка Суспільного Наталія Цепліцька. За її словами, Тисманицька районна влада в кожен будинок доставила 2 пляшки мінеральної води, 2 хліби, цукор та пачку печива. А я нагадаю, що жителі села Довго впродовж доби перебували без хліба та питної води. Переважно вони сиділи на горищах своїх затоплених будинків, розповідає місцева жителька Ульяна Сабецька. Підтоплювати почав помалу, а потім вже почали переливати дорогу, і у нас далі до вікон вода впасть, якщо чесно. Ми в самому низі, що там може десь 20 сантиметрів до вікна, до вікон вода. І ми навіть не знаємо, бо там нічого не видно. Ми ще бабу маємо, бабину хату, ми пішли туди, бо там вище. І ось як цю ситуацію прокоментував в ефірі «Теми дня» начальник управління ДСНС в області Володимир Чернецький. Я передаю інформацію керівнику Тисманецького, що ми по Довгому, по-моєму, так. Там стоїть нас човен надувний, є працівники, ми доправляли сьогодні туди. Там дві частини є села. Там є центральна і є така відрізана інша частина, дещо менша. Нема питань, ми це зараз рахуємо, розберемося і люди отримають все необхідне. Зруйновані вольєри та налякані тварини. Третій день поспіль працівники Калузького притулку для собак «Дім сірка» спільно із волонтерами ліквідовують наслідки позавчорашньої повені. Яких ще руйнувань там завдала негода? Сьогодні бачила Каріна Борисевич. Так це все відбувається. Я думаю, що деякі собаки... Це ті, що ми вже спасли на крышу. Ці відео із негоди відзняли працівники дому сірка. Вода пішла в огорожі та за півгодини зруйнувала там все устаткування. Вікторія Безрук показує вольєри, в яких собаки вибивали дах, аби врятуватися. Адже рівень води піднявся до 1,5 метра. Той день, розповідає, запам'ятає на все життя. Рятували спершу хворих тварин та цуценят.
коли тільки почалася негода і почала вода підніматися, собаки забивалися в будах, буди починали тонути, серчали тільки носи, це треба було витягати з буд. Вони кусали людей, вони собаки вибивали дах на даху в вольєрах дири і вискакували, бігали так по вольєрах, щоб тільки не втопитися. Пізніше, коли їх починали виносити вже на сушу, вони не розуміли, що відбувається далі, вони почали бігти за нами всіма. Люди ставали на воротах, щоб їх не пропускати. Сьогодні вода зійшла із території притулку. Із 320 собак там залишилося близько 40, розповідає працівниця дому сірка Юліана Соколовська. Дві тварини унаслідок негоди втопилося, а решту забрали на перетримку волонтери. За два дні, каже, розчистили деякі вольєри. Проте роботи досі залишається багато. На даний час нам потрібна допомога в реконструкції вольєрів, тому що за негоди в деяких вольєрах, взагалі, якщо подивитися, немає дошок, їх просто зірвало підлогу, буди зруйновані, вони також не підлягають деякі ні ремонту, ні, ну, взагалі. Потрібна також допомога в дровах, потрібна допомога нам в харчуванні, потрібна допомога в старих речах, тому що ми їх використовуємо на підстилки. Фінансово також, нам взагалі потрібна робоча. Сила нам потрібна. Люди можуть приходити нам допомагати. Леся Мельник сьогодні приїхала із Калуша, аби допомогти прибрати наслідки повені у домі сірка. Жінка розповідає, що займається волонтерством вже багато років. Вона також допомагала того дня, коли затопило притулок. Двоє собачок у мене вже є вдома з середи, приблизно з 12-ї години, тому що ви знаєте, що останнє повантаження було близько 3-ї ночі. Тварин до Івано-Франківська, також з Балахова були люди. Були по місті Калуші. Ну і в даному випадку добре нам, що ми проживаємо недалеко від притулку, тому ми не затрачали якийсь транспортний ресурс. Ми так, що могли, взяли на руки і понесли додому. Не залишаємося осторонь будь-якої проблеми. Це нам все рідне і дуже близьке. За словами Юліани Соколовської, допомагають тваринам волонтери із Калуша та Івано-Франківська. Щодня різні групи у соціальних мережах збирають гроші на їхній притулок. Проте, розповідає, є шахраї. Вже бачите, люди на біді, от на щас, на жаль, так. Так наживаються. Люди хочуть нажитися просто на нас, і тому кошти всі звертайте, будь ласка, люди уважно. Когут Наталія Васильівна. А на Когут Наталію Радіонівну, будь ласка, не скидайте кошти, тому що це є шахраї. Каріна Борисович, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Кабінет міністрів на засіданні 25 червня ухвалив рішення виділити кошти у розмірі 672 мільйонів гривень з держрезерву регіонам, які постраждали внаслідок повеней на заході України. Найбільша сума – це 480 мільйонів гривень – надійде у Івано-Франківську область. Окрім того, фінанси отримують Державне агентство водних ресурсів та Державне агентство лісових ресурсів України. Більше 5 тисяч учасників у Івано-Франківській області зареєструвалися на знос математики. Його вони здавали у 21 пункті тестування. Про це Суспільному повідомив директор Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук. Моя колега Ірина Андріїв поспілкувалася із абітурієнтами, батьками та організаторами оцінювання у Франківському ліцеї номер 23. Тож вона розповість більше. При вході у школу два медичні працівники перевіряють температуру. Далі інструктори звіряють документи, після чого учасники можуть відшукати себе у списках та направитись у свою аудиторію. Маркіян Мазур закінчив першу гімназію, що у мікрорайоні Пасічна, а от ЗНО з математики здає тут. Хлопець розповідає, що перше оцінювання з цього предмету мало бути в травні. Коли почався карантин, то ніби спершу стало легше, бо ніби ЗНО перенесуть, більше часу підготуватися є. Але з часом вже почало надоїдати, вже хотілося пошвидше написати. От недавно сказали, ніби що можуть знову перенести ЗНО, то я вже переживав, бо я вже був готовий писати. Я вибрав математику, тому що я знаю набагато краще, ніж історію. Я навіть не дуже переживаю через це ЗНО, тому що я зараз більше за українську переживаю. В одній із аудиторій на першій партії чекає початку процесу Ганна Бойчук. Дівчина з Косівського району, який серед тих, що найбільше постраждали від негоди. Каже, що не вирішила, чи цьогоріч вступатиме в інститут. Проте математику здає в першу чергу для особистої перевірки. Було переживання, як доїхати, але я просто швидше приїхала і тому
У нас просто в селі не дуже аж така настільки важка ситуація, хоча є деякі місця, що підтопило. Хвилювання само собою, що є, а чому математика? Ну, бо я вчуся зараз в коледжі на факультеті прикладної математики, і тому математика. На передостанній партії у цій же аудиторії сидить Владислав Щерба. Хлопець родом з Одеси, але вже рік навчається у Франківському коледжі фізичного виховання. Мріє стати футболістом. Каже, перестрахувався і зареєструвався на 4 тестування, хоча 3 цілком достатньо. Щоб здати математику, тільки вчора приїхав з дому. Я вже учусь, просто вчився, щоб отримати молодший спеціаліст, потрібно здати ЗНО. Була невизначеність, тому що я з Одеси і не було поїздів. Навіть зараз немає ні поїздів, ні автобусів. Добирався блаблакаром. Були нюанси. На вулиці за свою дочку хвилюється Антоніна Редченко. Також дистанційно за сина, що сьогодні пише математику у 20-й школі. Обоє дітей хочуть поступити в інститут, а дочка ще й прагнула порівняти попередні знання. Жінка розповідає, що ще вчора у них під дверима була вода, тому не знали, чи зможуть поїхати до Франківська. Посилилося переживання в тій причині, що вона не знала, чи зможе сьогодні з'явитися на ЗНО, але в кінцевому результаті ми тут. Вона пішла. Ну, не хвилювалася, бо це вдруге. 2 роки тому вона здавала ЗНО. Хвилювання як такого не було. Вона йшла впевнено в своїх силах. Не знаю, напередодні вчилися з братом. 300 учасників зареєструвалися на складання тесту з математики у 23-й школі ліцеї. До цього підготували 20 аудиторій. В кожній із них по 15 майбутніх абітурієнтів. А для контролю працюють 50 вчителів, розповідає директор школи ліцею Микола Василик. Саме тестування триватиме 3 години. У умовах коронавірусу стараються тримати дистанцію та користуватися засобами захисту. Були закуплені і завезені до школи всі необхідні речовини дезінфікуючі, маски, які учні, якщо не мав учень другої маски, то ми, наприклад, йому могли дати, якщо він потребував. Є дезінфікуючі, є рідке мило, яке діти при вході, вони повинні аудиторію, вони миють руки і дезінфікують. Крім того, що витирають одноразовими рушничками, які є, всі це є в туалетних кімнатах. І потім заходять в кабінеті знову є дезінфікуючі. За словами директора Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Богдана Томенчука, сьогодні працюють 7 пункти тестування в області. В разі неможливості доїхати до пункту тестування, вони мають право написати відповідну заяву і з відповідною довідкою з місця проживання і звернутися до нас для реалізації свого права на додаткову сесію. Звернення має бути оформлене в межах 5 робочих днів, в даному випадку до 2 липня. Ірина Андріїв, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Ну і це і остання інформація в цьому випуску. Більше новин почуєте вже о 19:00 випуску із Василем Скрипкою. Ну а я поки з вами прощаюсь. До завтрашнього дня.